Безцінних скарбах народного мистецтва зберігається надзвичайно поетична душа українського народу. І все, чого торкалися умілі руки талановитих народних майстрів, все це ставало оберігом. Розмальовували все, своє житло, свій побут. І зараз ми, маючи багато різних речей, які сучасні, які, може, зручні, але ті народні традиції, ми їх зберігаючи, ми зберігаємо багатогранну спадковість українського народу, і це нас надихає, будуть надихати наше покоління. Саме цьому позашкільний навчальний заклад Центр дитячого та юнацького туризму і екскурсій оголосив в минулому році конкурс «Краєзнавчо-патріотичну акцію учнівської молоді «Від роду і до роду збережем традиції народу». Це творчий конкурс, тобто ви вже бачили виставку, подивилися, які там чудові роботи. Це все те, що прислано нам на конкурс. 84 роботи прийшло, дві вікові групи було, старша і середня. Роботи захоплюють всіх. З кожним роком роботи дітей урізноманітнюються, покращуються. І кількість їх збільшується. А це говорить про те, що молоде покоління цікавиться народними традиціями і власноруч виготовляє експонати на виставку, яка організовується на заключному етапі конкурсу «Від роду і до роду збережем традиції народу». Сюжет хто вам підказав? Сюжет, ну, взагалі ж моя бабуся трішки підказала, але так, Галина Олександровна. Вибрали ми саме козачку і козака, які сидять у садочку, і садочок же ж ми виконали в техніці квілін. Бо це саме українська тематика. Так. Вони сидять вже закохані, так. На мою думку, що садочок дуже гарно їх доповнює. Вони запрошують до України. Так. Так, вони запрошують до України і показують, які в нас гарні дівчата та хлопці. Роботи представлені на виставці як індивідуальні, так і колективні. Дівчатка не тільки опановують техніку вишивки, а й дізнаються багато цікавого про її історію. До нашої школи часто приходить місцева майстриня Надія Петрівна Ященко. Вона приносить свої рушники, показує нам, ну, і нас це дуже зацікавило, і ми прийшли до неї в гості. Нас дуже вразили всі ці вишивання, рушники, одежа, і найбільше сподобався рушник «Дерево роду». Ми вирішили взяти його за основу. Надія Ященко, вона нам підказала тканину, матеріали, візерунки, так, і ми почали роботу. Часу у нас було мало, десь 2 місяці, працювали дуже швидко, ну, працювали вдвох. Могли сісти. Так. Удвох? Так, хто вишивав? Одночасно. Я, Оля, ми вишивали основні візерунки, і Влада, вона вишивала чорний, це чернівський орнамент. Тобто ми сиділи разом, з різних боків вишивали. Одночасно? Так, одночасно. Нам дуже сподобалось, це був для нас великий досвід. Ми спробували свої сили і дуже вдячні цьому конкурсу. Для переможців конкурсу підготували цікаву літературно-музичну композицію «Скарби твої безцінні, Україно» за участю вихованців обласного центру дитячого та юнацького туризму і екскурсії. Я люблю Україну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Такі заходи проводяться для того, щоб зберегти навички майстринь, поколінь. Уявіть собі, зараз діти вишили рушничок «Дерево життя», і через 80-100 років хтось буде розглядати і копіювати, і пишатися тим, що вони українці і мають таку спадковість.